Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Розгляд апеляційної скарги секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака перенесли. Посадовець не з'явився на слухання справи. Не було й представника Михайла Кривака. Чиновник оскаржує рішення суду першої інстанції. 19 березня за рішенням Хмельницького міськрайонного суду Михайла Кривака визнано винним у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Посадовця оштрафували на 10 200 гривень та позбавили права керувати транспортними засобами терміном на 1 рік. Нагадаю, правоохоронці затримали секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака в ніч проти 16 січня. Чиновник повертався з сімейного святкування. Перший на Хмельниччині енергоефективний центр надання адміністративних послуг відкрили сьогодні у Полонному. Про це повідомила моя колега Світлана Поробок, яка зараз працює на місці. За словами керівника проєкту Сусани Делан, ЦНАП збудований за кошти програми «ЮЛЕД з Європою». На нього витратили понад 120 тисяч євро. Полонська міська об'єднана тергромада додала 200 тисяч гривень. ЦНАП збудований з нуля. Завдяки енергоефективним технологіям, що використовувалися для зведення будівлі, громада економитиме до 50% енергії, необхідної для роботи центру, каже директор закладу Тетяна Карнафель. У Полонному перебуває наша Світлана Поробок. При будівництві центру використовувалися енергоефективні технології, які дозволять громаді економити майже 50% енергії, яку витрачають на обігрів звичайні адмінприміщення. Новий ЦНАП Полонської ОТГ є спільним для жителів громади та району. Полонський ЦНАП збудований з СІП-панелей з додатковим утепленням стелі та підлоги. При будівництві центру використовувалися натуральні екоматеріали. Тут надавати 163 види послуг 45 тисячам населення. У день можуть приймати 50 осіб. Це шостий центр надання адміністративних послуг, який створили на Хмельниччині за підтримки програми «ЮЛЕД з Європою». Ще є 5 – у Меджибожі, Новій Ушиці, Чемерівцях, Старий Сіняві та мобільний у Славуті. Про підозру у розтраті 23 мільйонів гривень повідомили колишньому керівнику Хмельницькобленерго. Така інформація з'явилася на офіційному сайті Генпрокуратури України. 2013 року під час будівництва трансформаторної підстанції «Прибузька» у Хмельницькому службові особи «Обленерго» забезпечили перемогу у тендері комерційної структури з Росії, йдеться в повідомленні. Фактично ж роботи виконувала ТОП «Подільський енергоконсалтинг». За версією слідства, це підприємство задіювали для привласнення коштів державного «Обленерго», йдеться у повідомленні Генпрокуратури. Після проведення позапланової ревізії діяльності «Хмельницькобленерго» встановлена сума збитків. Це 23 мільйони гривень. Екс-керівнику підприємства загрожує від 7 до 12 років в'язниці, позбавлення права обіймати певні посади на строк до 3 років та конфіскація майна, йдеться в повідомленні Генпрокуратури. Майже 33 тисячі декларацій сімейними лікарями підписали краяни за 3 тижні, відколи стартувала кампанія з укладання угод. Лідери серед підписантів – міста Хмельницький – більше 8 тисяч та Кам'янець-Подільський – понад 4 тисячі. Серед районів у лідерах – Красилівський, Славутський та Шепетівський. Про це повідомила головний спеціаліст з організації та надання первинної медичної допомоги обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Трач. За її словами, не розпочали підписувати декларації з медиками у Наркевичах, Меджибожі та Чорному острові. Основною важливою умовою для того, щоб були підписані декларації пацієнтів з лікарями, є те, щоб заклад був зареєстрований в системі електронного здоров'я, тобто в системі eHealth. На сьогоднішній день з усіх закладів охорони здоров'я у нас є 4 заклади, які на сьогодні поки що не зареєстровані в системі електронного здоров'я. Це Волочиський район, це центри Наркевичський центр первинної медико-санітарної допомоги, Меджибіжський та Чорноострівський. Для того, щоб підключився заклад до системи електронного здоров'я, є наявність ліцензії на медичну практику. Поки що, якби це є новостворені центри, у них ліцензії на медичну практику немає. Кампанія з підписання декларацій з медиками триватиме протягом 2018 року. І до інших тем. 61-річного жителя Нетішина, який зник 22 квітня, знайшли мертвим. Його тіло дістали з озера біля навчально-тренувального комплексу Хмельницької атомної електростанції. Про це повідомив працівник прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександр Гулько. За його словами, на лінію 101 надійшло повідомлення від чергового Нетішинського відділення Славутського відділу поліції про те, що біля водойми знайшли речі зниклого чоловіка. Рятувальники обстежили берег озера, тіло ж виявили під час розвідки акваторії. В очереті за 1 метр від берега. Труп передали правоохоронцям, повідомив Олександр Гулько.
Диво птаха і диво звіра презентували у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. У виставці конкурсів взяли участь 380 дітей. Це учні шкіл естетичного виховання обласного центру. Роботи виконані у різних техніках, зокрема таких як живопис, графіка, витинанка та декоративна скульптура. Конкурс у Хмельницькому відбувся вперше. Журі визначило 38 кращих робіт учасників. Їх бачила Тетяна Ворожцова. Аня Лозінська стала лауреатом виставки конкурсу «Диво птах і диво звір». Дівчина представила трояндового динозавра. Розповідає, вирішила зробити його таким, бо любить ці квіти, та придумала про динозавра історію. У 2032 році він став би новим символом Великодня, тому що він дуже добрий і у кошик з яйцями ложив би троянду. Дарина Семко презентувала роботу під назвою «Друзі». Виконала її гуашю. Сюжет моєї роботи такий, що був як, і він зустрів в лісі, в зимовому лісі пташечок, з якими він подружився. Вони з ними веселилися, і в даний момент він пригає і радіє зустрічі, а пташечки літають навколо нього, і навіть одна сіла на його спину. Мені здавалося, він дуже милий. А пташечки були доповнювати його образ. Серед учасників виставки конкурсу «Диво птах і диво звір» і Лев Бабенко. Хлопець зробив скульптуру глиняного птаха з яскравим забарвленням. За свою роботу Лев Бабенко отримав диплом другого ступеня. Це птах. В нього є кольорів багато. Переважають. Але я його і зобразив. Для того, щоб він полетів аж до хірок. Жовтий цвіт – це символ сонця, червоний – це символ огня, а оранжевий – це є символ радуги. Із 380 учасників журі визначили 38 кращих. Голова журі, заслужений художник України Олександр Гуменчук, каже, професійним митцям є чому повчитися у дітей. Багато професійних художників могли би в них повчитися, тому що діти дивляться безпосередньо на цей світ, і рішення, які вони представляють, дуже оригінальні і цікаві на свій вигляд і на подачу в різних техніках. Експозицію «Диво птах і диво звір» у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва можна побачити до кінця травня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. 9 нагород міжнародного фестивалю конкурсу сучасної хореографії вибрали танцівники з Хмельниччини. Це учасники зразкового хореографічного колективу сучасного та естрадного танцю «Фламінго» з Волочиського району та Славутський хореографічний ансамбль «Альянс». Про це повідомила начальник управління інформаційної діяльності облдержадміністрації Інна Михайлова. Учасники представляли творчі програми із 9 видів сучасних танців. В активі наших конкурсантів – 3 золотих, 2 срібних та 4 бронзових нагороди. Кам'янець-Подільський історичний музей-заповідник потрапив до фіналу міжнародного танцювального конкурсу серед музейників. Як повідомив директор заповідника Олександр Заремба, перший етап голосування завершився вчора. Тепер за перемогу у фіналі з кам'янчанами змагатимуться представники музеїв з Австралії, Великобританії, США, Нової Зеландії, Канади та Мексики. Наступне голосування 14 травня. Нагадаю, цьогоріч відбуваються 5-ті світові змагання за звання кращих танцюристів поміж музейників. У них беруть участь 48 музеїв із 14 країн світу. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.